до зйомки. Є мотор. Даю зворотній відлік. 3, 2, 1. Розпочали. Шановні харків'яни, наближається Новий рік. Кожен з нас підводить підсумки року минулого та планує задуми на майбутнє. Рік, що минає для Харківщини, став роком будівництва та відновлення. На наступний рік у нас також багато планів. Цей філармонії, на яку чекали майже 10 років, це й будівництво нових станцій метро, шкіл, центрів адміністративних послуг, доріг, дитячих садочків, спортивних об'єктів. Все це обов'язково буде виконане. Але найголовніше – це підтримка, турбота та увага до проблем людей. Тьотя, тьотя. Стоп. Яка тьотя? Це не за сценарієм. Що ти хочеш? Я до мами хочу. До мами? А де твоя мама? Ось. Ну то давай її покличемо до нас. Проходьте, будь ласка. Тепер усе гаразд? Так. Так давайте усі до нас. Запрошуємо. Дорогі земляки, Новий рік вже навколо. Ми завжди очікуємо його із особливим, святковим настроєм та відчуттям справжніх змін. Сподіваємось, що здійсняться наші бажання та найзаповітніші мрії. Але перш за все, це родинне свято. Коли всі разом збираємося за святковим столом. Коли запрошуємо в гості справжніх, надійних друзів. Коли пробачаємо один одному пусті образи та помилки. Коли бажаємо один одному лише самого найкращого. Коли по-особливому відчуваємо любов до своїх близьких. Огорнути своїх рідних підтримкою та теплом. Із вдячністю та турботою привітати своїх батьків. Подарувати дітям віру у справжнє новорічне чудо. Саме такі щасливі моменти зберігаються в серці на все життя. Це істинні людські цінності. І саме вони дають нам наснагу, щоб робити кращим світ навколо. Саме вони зміцнюють наші зусилля на добрі справи та шляхетні вчинки. Хай в новому році в житті кожного з нас відбудуться зміни на краще. Я бажаю вам родинного щастя, благополуччя, здоров'я у новому році, єдності та розвитку нам, дорогі земляки, з Новим роком! З Різдвом Христовим!